12 в Україні про події на цьому і далі у викладі новин на ТВА. З вами Анна Діденко. Добрий день. Бито Сашка Білого. За офіційними даними МВС, він чинив озброєний опір при затриманні. Очільник Міноборони Ігор Тенюх подав у відставку. Новим виконувачем обов'язків міністра оборони може стати Михайло Коваль. Перша зустріч очільників українсько-російської дипломатії з початку вторгнення у Крим. Дещиця поспілкувався із Лавровим. Убито активіста правого сектору Олександра Музичко, більш відомого як Сашко Білий. Це сталося сьогодні вночі в Рівному. За офіційними даними МВС, правоохоронці намагалися затримати членів озброєної злочинної групи, та вони почали чинити опір. Деталі від мого колеги Андрія Луценка. Так, вітаю, студія. Дійсно, сьогодні при затриманні громадянин Музичко вчинив збройний опір та поранив одного з працівників міліції. Правоохоронці були змушені застосувати зброю. Про це заявив перший заступник міністра внутрішніх справ Володимир Євдокимов. Трьох членів злочинної групи працівники міліції вивезли до Києва. Кримінальне провадження по групі Олександра Музичка слідчі відкрили 8 березня за статтями Кримінального кодексу, що передбачають відповідальність за хуліганство, а також за погрози чи насильство щодо працівника правоохоронного органу. 12 березня Музичка було оголошено в розшук. За словами Євдокимова, Сашко Білий переховувався, їздив з озброєною охороною і продовжував займатися протиправною діяльністю. Проте правоохоронці з'ясували його місце перебування, а в ніч з 24 на 25 березня провели спецоперацію із затримання. Олександр Музичко помер на місці від отриманих поранень. Пытаемся задержать. Видим, что ранен живой. Сотрудники вызывают скорую помощь. До приезда скорой помощи, спасти Музичка не удалось. Констатировала смерть скорая помощь. Втім, за версією депутата Олександра Донія, який першим сповістив про загибель Сашка Білого на своїй сторінці в Фейсбуці, два автомобіля підрізали машину Білого, витягнули його та пересадили до себе. Потім в наручниках викинули з авто та вбили двома пострілами в серце. Сам Сашко Білий незадовго до смерті записав відеозвернення, де заявив, що йому загрожує небезпека. Керівництво Генеральної прокуратури дало задачу для керівництва Міністерства внутрішніх справ сформувати спецзагін для знищення своїх політичних опонентів. В першу чергу вони збираються знищити особисто мене. Знищить або захватить живим і видать для спецслужб Російської Федерації, щоб потім все звернуть на спецслужби Російської Федерації, щоб все зробили вони. Цікаво, що місяць тому народний депутат, екс-заступник міністра внутрішніх справ Геннадій Москаль писав на своїй сторінці у Фейсбук. Музичко зі спільниками завітав до власника торгівельного центру «Чайка» в місті Рівному, чеченця за національністю, та вимагав 100 тисяч доларів США за розвиток держави. Скоро в Рівне має приїхати чеченська діаспора з Києва для вирішення цього питання. В тому ж записі Москаль повідомив про інші епізоди діяльності Сашка Білого, зокрема про вимагання 700 тисяч доларів в керівника Рівненської райдержадміністрації Карпенчука. Тож ворогів в загиблого було багато. Олександру Музичку був 51 рік. За даними того ж депутата Москаля, його неодноразово притягували до кримінальної відповідальності. У 95-му за заподіяння тяжких тілесних ушкоджень під час бійки в кафе, 2003 року за вимагання. Після звільнення у 2007 році Сашко Білий керував охороною Рівненського пивоварного заводу. А у 2012 році балотувався у народні депутати України, але програв. Під час Майдану Музичко опинився в центрі уваги ЗМІ як лідер правого сектору в Західній Україні. Сотні тисяч переглядів в інтернеті здобуло відео його спілкування із прокурором Рівненського району. В іншому ролику озброєний активіст виступав на засіданні президії Рівненської облради. Напередодні загибелі Музичко із автоматом у супроводі бійців правого сектору увірвався на рок-концерт в Рівному та зірвав його. Раніше Білий заявляв, не виключає своїй участі в президентських виборах. Це поки що вся інформація. Ми будемо відстежувати усі зміни у цій справі та сповіщатиму вас про них. Отже, Аню, тобі слово. Дякую. Це був мій колега Андрій Луценко, який розповів про вбивство активіста правого сектору Олександра Музичка.
Адмірал Тенюх подав у відставку. Виконувач обов'язків міністра оборони відмовився від посади на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради. Ігор Тенюх, призначений керувати міністерством 27 лютого, заявив, оскільки декому не подобаються його дії, він не заперечує, якщо на цій посаді його замінить інша людина. Вже відомо, що виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов подав законопроект щодо призначення на посаду ВО міністра оборони Михайло Коваля. В нас на прямому зв'язку зараз Аліна Мазур, яка стежить за подіями у парламенті. Аліно, привіт. Чим Тенюх мотивував свою відставку і як депутати сприйняли таке його рішення? Привіт, Аню. Дійсно, після виступу і звіту про стан української армії в Криму, виконуючий обов'язки міністра оборони, також адмірал Ігор Тенюх, подав у відставку. Щоправда, його рішення народні депутати не підтримали, за проголосували всього 197 народних обранців, не голосували УДАР, регіонали і КПО. Останні взагалі в повному складі не з'явилися на засідання Верховної Ради. Владислав Лук'янов від партії регіонів заявив, що вони не підтримали рішення щодо відставки Тенюха, тому що коней на переправі не міняються. Цитата. Андрій Сенченко, депутат від «Батьківщини», пояснив, що вони голосували за, тому що Тенюх спеціалізується на військово-морській справі, а зараз Міністерству оборони необхіден лідер, який матиме якийсь досвід у сухопутній військовій справі. Натомість лідер фракції «УДАР» Віталій Кличко щодо відставки Тенюха пояснив, що це питання треба взагалі піднімати через засідання Ради національної безпеки і оборони. Він також наголосив, що засідання Ради має відбуватися відкритим, має бути розширеним. Про це він говорив і вчора на засіданні Погоджувальної Ради. І, крім того, він заявив, що якщо рішення щодо відставки міністра оборони не буде прийнято, то треба піднімати взагалі питання щодо відставки голови Верховної Ради Олександра Турчинова. І щодо ситуації в Криму, Анна Герман, народний депутат від партії регіонів, заявила, що Україні зараз необхідно негайно зібрати круглий стіл з представників української і російської інтелігенції, а також політиків, культурних діячів. Тільки так можна вирішити складну і напружену ситуацію на півострові. Натомість Сергій Соболєв, виконуючи обов'язки голови фракції «Батьківщина», заявив, що Росія досі являється стратегічним партнером України і зараз необхідно приймати законодавчі акти, які змінять ці партнерські відносини. Крім того, Соболєв зазначив, що законопроект про тимчасово окуповані території досі не прийнятий. Нагадаю, вчора на комітеті мали обрати єдиний варіант цього законопроекту. Нагадаю також, що 20 березня був прийнятий законопроект про тимчасово окуповані території авторства Сергія Соболєва. Його прийняли за основу і мали допрацювати і подати вже на розгляд народним депутатам цього тижня. І серед важливих документів, які депутати розглянуть сьогодні, це законопроект про відновлення довіри до судової системи. Зареєстрованих таких аж 6 варіантів цього законопроекту, однак поки народні депутати не розглянули жоден із заявлених на порядку денному законопроектів, оскільки після виступу народних депутатів голова Верховної Ради Олександр Туршинов оголосив про перерву, і от тільки буквально 5 хвилин назад перерва ця закінчилася і почалися обговорення у Верховній Раді. На цьому в мене все. Аню, тобі слово. Дякую, це була моя колега Аліна Мазур, яка стежить за подіями у парламенті. У ці хвилини українська сторона веде переговори про передислокацію українських військ разом з технікою з території Криму. Про це у Верховній Раді заявив виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх. Останні новини з Криму збирала Катерина Полякова. Катю, привіт, що нового? Привіт, Аню. Отже, на цей момент близько 150 українських військовослужбовців примусово виїхали на материкову зону. В ці хвилини із Криму місцева самооборона за підтримки російських військовослужбовців відрядила вже другу колону автобусів з морськими піхотинцями. Депортованих українських військових доправили до Генічеська Херсонської області. З ними виїхали і їхні родини. Доля їхнього командира Дмитра Делятицького і його заступника Ростислава Ломтєва, як і інших викрадених командувачів, в тому числі Юлія Мамчура, і досі лишається невідомою.
Це вчора виїхала автобус «Урал» і 8 машин. Сьогодні виїхала автобус «КамАЗ». Сьогодні виїхало 81 чоловік воєнних, 4 гражданських, 1 дитина. Люди теж мають можливість забирати свої сім'ї. Евакуація проводиться в принудительном порядку. Перша група вчора приїхала в Геніческ і знаходяться в Геніческі, добрались нормально. Я можу вам сказати, що в течение останнього місяця я і всі ми, и в большей степени наш командир, которого, к сожалению, сейчас нету, и он остался в Крыму, вместе с заместителем по воспитательной работе, мы все были как сжатая пружина. Сейчас, я надеюсь, эта пружина немножко расслабится. Російські окупанти напередодні штурмом взяли один з двох останніх українських кораблів – Костянтин Ольшанський. Команду судна, в тому числі й командира Дмитра Коваленка, доставили до Сімферополя. Не виключають, що їх чекають репресії, повідомляють джерела, близькі до екіпажу Ольшанського, «Українській правді». За їхньою інформацією, перед початком штурму команда великого десантного корабля встигла зіпсувати машину та електротехніку. Двигуни українські моряки залили цементним розчином, за іншою інформацією, засипали піском. Навігаційне обладнання та прилади управління вони просто розбили. В підсумку росіянам довелося тягнути захоплений Ольшанський в базу на буксирі. Ремонт обійдеться Чорноморському флоту в круглу суму. Простіше розпиляти корабель на метал, пише видання. У прес-службі Міністерства оборони України нашому каналу розповіли, що начебто погром на Ольшанському вчинили саме російські окупанти. Наразі у відомстві ситуацію з'ясовують. Яким чином відбуваються ці захоплення? Це знущання над військовослужбовцями нашими Збройних сил України, це вивід з ладу техніки, це банальний бандитизм на рівні тероризму. Маємо справу з фактично бандитами, які здійснюють захоплення. І що вони там роблять, ми не пояснювати не будемо. Ми зараз з'ясовуємо цю ситуацію, проводимо відповідні дії. Морський тральщик «Черкас», який стоїть в озері Донузлав, продовжує бути вірним Україні, готовий до відбиття атак з боку російських окупантів. Третю добу корабель ходить по території озера, не зупиняючись, адже тільки так, за словами командира корабля, можна захистити себе від нападу російських військових, повідомляє «Українська правда». Штурму за цей час не було, але в озері постійно знаходиться рибацьке судно, на якому, ймовірно, дислокуються штурмові групи військових Російської Федерації та швидкохідний російський катер. Україна не вимикатиме воду та світло в Криму. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Дещиця на брифінгу під час саміту з ядерної безпеки в Гаазі. Український уряд прийняв рішення, що ми не будемо припиняти воду та електропостачання, оскільки Крим залишається територією України, де проживають українські громадяни, сказав він. Щодо постачання води та електроенергії, є багато спекуляцій. У мене все на цю мить. Аню. Дякую, це була моя колега Катерина Полякова, яка стежить за подіями у Криму. Саміту Великої Вісімки не буде. Таке рішення ухвалили лідери найрозвиненіших держав на зустрічі у Гаазі. США, Канада, Британія, Франція, Німеччина, Італія і Японія витурили Росію зі співпраці у форматі Великої Вісімки. І замість червневого саміту у Сочі вирішили провести зустріч у Брюсселі. Мовляв, поки Кремль не змінить свого курсу, працювати з ним не будуть. Рішення затвердили у відповідній декларації, утім скасування саміту чи не єдине, що лідери ухвалили однозначно. Ані нових санкцій проти Москви, ані допомоги українцям декларація не передбачає. Лише знову переконує, що Велика Сімка підтримує суверенітет України. Доки не буде політичних умов для роботи Великої Вісімки, як їх немає на цю хвилину, не буде ніякої Великої Вісімки. Так само не буде і конкретного саміту, чи навіть такого формату для самітів. Це, звісно, буде частиною наших дискусій у Великій Сімці, адже ми маємо розуміти, що політичний клімат нині несприятливий.
Росії співпраці у Великій Вісімці і не треба. Про це заявив російський міністр закордонних справ Сергій Лавров у відповідь на рішення лідерів G7. Дипломат запевнив, якщо країни вважають, що співпраця з Росією себе вичерпала, то і Росія так вважає. Водночас на саміті в Гаазі російський міністр закордонних справ поговорив із українським колегою. Ця була перша зустріч віч навіч між Сергієм Лавровим і Андрієм Дещицею з часів анексії Криму. Ініціатором зустрічі виступив Дещиця. На зустрічі український дипломат висловив протест проти дій Москви. Лавров вже позиціями своєї країни не поступився, а втім запевнив, що Росія не має наміру вводити свої війська до південних і східних областей України. Ми хочемо мирно жити з Росією. Ми хочемо, аби наші нації співіснували, і вони будуть співіснувати в майбутньому. Тож ми хочемо сісти за стіл перемовин, поговорити і віднайти рішення. Може, навіть за чаркою горілки. Сполучені Штати виділяють допомогу Україні. Сенат США схвалив відповідний пакет підтримки. За ним Вашингтон дасть українському уряду 1 мільярд доларів фінансової допомоги, а також надішле 150 мільйонів доларів для негайної підтримки населення. Окрім того, документ передбачає запровадження санкцій проти громадян Росії та України, винних у корупції, порушеннях прав людини та дестабілізації ситуації в Україні. На процедурному слуханні такі заходи підтримали 78 сенаторів, лише 17 висловилися проти. Відтак, вже до кінця тижня Сенат обіцяє остаточно затвердити документ. На мою думку, найважливіше зараз якомога швидше ухвалити цю постанову, а з приводу менш важливих питань посперечатися можна пізніше. Треба надіслати чіткий сигнал народу України, який стежить за нашими обговореннями і голосуваннями щодо того, чи ми надамо йому допомогу і чи здійснимо принаймні якісь малі заходи, аби покарати Володимира Путіна. Допомогу Україні виділяє також Японія. Тамтешній уряд надішле українському уряду 1,5 мільярда доларів. Про це на саміті в Гаазі заявив прем'єр Японії Сіндзо Абе. Раніше Токіо обіцяв українцям 1 мільярд доларів. За словами Абе, ситуація в Україні має серйозне глобальне значення. Нагадаю, Японія раніше запевняла, що підтримує суверенітет і цілісність України. Сьогодні 15-та річниця загибелі в автокатастрофі лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Пам'ять великого патріота сьогодні вшановують у всьому світі. Зокрема, у Києві на Байковому кладовищі відправили панахиду, а звідти символічна хода вирушила на місце загибелі політика на Бориспільському шосе. На сьогодні кримінальна справа щодо загибелі Чорновола та його водія закрита. Апеляційну скаргу розглянуть 3 квітня в апеляційному суді Київської області. На цю мить у мене все. Більше новин дивіться о 14:00. Вдалого дня!